не похальним, але таким знаковим боєм для бійця, який вийде в ринг наступної пари Володимира Опанасенка. В свій час Віталій Островський... Он такий дуже неожиданий боєць, Віталій Островський. Хороший досить неожиданно попав. Проте мені здається, Василь за нього Вася буде значно досвідченіший в боротьбу і небезпечніший. Та Вася буде питатися лізти в боротьбу. Василь взагалі такий цікавий дуже боєць за своєю психологією, вміє і бити, і боротися, да. І бити, і боротися, і так зробити якусь технічну дію не зовсім легально, так би мовити, так, щоб цього не помітив. Так, Вася дуже опитний спортсмен. Так, ну і це дуже-дуже важливо. Вицілює Віталій Островський, бо, мені здається, хоче увійти в так звану зарубу. Видимо, хорошо Василий Новиков чувствує себе в рингі, от грає від канатів. Так, ну... Не поспішає. Попадає коленом, но нічого не акцентує. В свою чергу попадає прямим ударом. Так, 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 збив Островський. Збив атаку Островський. Такі... Подсказують секунданти, щоб Вася переходив в боротьбу, як я розумію, робить своє. Попадає трошки з боку. Попадає на гильотину Василій, но йому нужно... Віталій Островський. Йому нужно не дати опоненту соединить руки. Віталія... Ой, Василя Новікова буде уход важко. З гильотини Василій займає домінуючу позицію. Готовится сбросить ноги. Да, распускает ноги Василий Островский. Это ошибка. Залазит на руку, но не плотно, не контролирует. Занимает Вася позицию. Слід сказати, що на початку цього року ще тоді бійці клубу Тестур Файт, тепер цей клуб називається Воїн Аскольду, вдало з'їздили в Ізраїль, де вчисту перемогли місцевих бійців. Серед них був і Василь Новіков. Опять вот не удается обойти Василию ноги оппонента. 5 років небольшая досвід. Недоработка, как мы видим в подготовке Василия. Но пробивает, систематически пробивает, лезет на болевой прием на ногу. Уходит на болевой прием, но не перекрывает ногами оппонента. Закінчу 5 років, Віталій Островський займається змішаними єдиноборствами, поки терпить. Лізе на п'ятку Василій Островський, от, видимо, недоработка в підготовці Василя. Василь Новіков, не такий легкий суперник Віталій Островський. Це радує, що бійці високого рівня зустрічаються на рингу. Лезет на треугольник и одновременно с ним на болевой на руку Виталий Островский снизу. Цікаво, чи слухає свій кут Василь. Мені здається, да, досить... Василій слухає свій угол, я скажу. Мені здається, що він... В плані тактики він дуже неопитний спортсмен. Може бути, десь недоработки в тренувальному процесі. От, в плані там слухати угол, вести правильно тактичний бой. Тактичний бой. Опять попадає на гильотину Василій. І порушує трошки право. Ну, все-таки це правильно. Тактической точки можно зрения. Можно згадати бій з молдаваном серйозним, який теж заходив на задушливий прийом і не відпускав Василя. Олександр Німеренко, якщо пам'ятають вболівальники, тоді Василь поступив схожим чином. Рефері опускають в ту ж позицію. Випав за ринг, і рефері їх теж перевів в схожу позицію, але шию захопити вже не дав подібним чином Василь. Ну, я думаю... Ні, Василь в цьому плані опитний спортсмен. От. Про те, про що я говорив на самому початку поєдинку. Ну, це на самом деле опыт, вот, опыт, где-то хитрость, как мы видим, уже не дает он так захватить. Да, видим. Но до этого как бы... И отримує домінуючу позицію. Да, да, да. Ну, это тоже вот такая бойцовская хитрость. Внимательно, Вань, внимательно, тренировки, внимательно.
нагадує ситуацію з тренування Василю Новікову, його секундант. І, здається, Василь досить такий чистолюбний боєць. Менш досвідчений. Займає домінуючу позицію, лізить на бальовий прийом на п'ятку. Вот. Пытается провести. И выслезает Виталий Островский. Виталий сверху. Забирает доминирующую позицию. И намагается захопить тулуп. Василь Новіков не выходит у него. Радует, подрастает такие сильные бойцы в Беларуси. Зростает конкуренция. Да, ММА достаточно новый спорт для постсоветского пространства. 10 секунд осталось до конца поединка, до конца первого раунда. На пострадянском просторе первое место занимает Россия. Мне кажется, а Украина за счет массовости, за счет финансирования, мне кажется, вот у русских это поставлено немного на другую основу. Генеральний партнер турніру компанія Data Group представляє торгову марку «Домашній телеком». Зручні бізнес-рішення тепер вдома. Саме так, за рахунок масовості, бере поки що Росія. Проте Україна вже наступає на п'яте, дуже багато серйозних бійців у нас з'явилося. І другий раунд. Заходи за ліву ногу. Я думаю, тактика Віталія Островського не зміниться. Буде намагатися працювати більше стійці. Другий, останній раунд домінує Василь Новіков. Вот. Ну не факт, що останній, поки що бій досить рівний. Ні, ну предпочтення на стороні Василя однозначно. Тобто він домінує в цьому бою. Попадає жорстко в кістку, лоу-кіка не виходить. Технічного ждет своего момента Виталий Островский. Видовищно намагається працювати Василь Новіков. Цим він відрізнявся. Любить такі штуки, як флайн ні, так зване літаюче коліно або удар супермена. І знову, здається, віддає шию. Василь Новіков знову буде зараз. Єсть ефектний бросок від Василя. Збиває дихання Віталію Островському. Ефектний бросок від Василя Новікова. Терпит Василий Гильотину. Все-таки чемпион світу з панкратіону. Забирає голову. Вот. І знову в невигідному положенні. Залишається Віталій Островський. Симпатії зрителей в цьому бою на стороні Василія. Планомерно разбивает, не тратит много сил, выжидает Василий, попадает иногда. Честно кажучи, думал я, что будет легшим цей бій для Василя, але Виталий не подкачал. Выжидает спортсмен из Беларуси у своего момента. Поджимает Василия, поджимает по чуть-чуть. И вот выигрывал бій с Володимиром, Володимир Опанасенко у Виталия Островского. Есть, еще раз забирает позицию, но попадает на болевой, на треугольник, на удушающий прием. Ну, еще не совсем закрыл позицию. Не закрыл позицию, вставил руку Василий. Вот. Закінчу, что... перемагав свій час Володимир Опанасенко по ходу боя Віталія Островського, проте Островському вдалося переламати цей поєдинок. Можливо, і тут відбудеться щось подібне, хоча я сумніваюся. Тобто, просто, мені кажеться, тоді не ожидав Володимир Опанасенко цього от коварного удару. Неправильно поступає Василій, от віддає руку, може з'єднати ноги.
Ні, здається, він без активних дій підйом стойку. Лівою рукою не вдається закрити Островському цю позицію. Б'є справа і сам проходить в ноги. Привіт в партер. Однозначно домінірує в цьому бою Василій. Пытається вилізти на треугольник Островський. А у вас досить близькі вагові категорії, їх постійно міняє Василь Новіков. Вам не доводилось зустрічатися на любительських, може, змаганнях? З Василієм? Так. Так, да, я у нього виграв. Скромно помітив Павло Кущ. Займає позицію Василій. Не поспішає, спокійно якби відтискає голову зараз. И полностью правильно протискается до... Да, тактически Василия правильно Виталия поступает. Островский. Василий забивает систематически оппонента. И на руку о, намагается перелазит пройти. На руку, перелазит, но ну, уходит. Защищается. Уходит. Далее, дальше крутит Василий болевой динамично на руку. Динамичная борьба, красиво это выглядит. И сейчас сайд-маунт, напив-маунт сейчас у Василя Островского. Ну что же, пока что... В цьому раунді також більш вдало, більш вигідно виглядав саме Василь. Подустав Василій Островський, получше дишить, ми бачимо, більше напирає. Тактично веде правильно бой Василій. Попадає в захист. Нельзя делать таких ошибок, проваливаться с этим спортсменом. Тянет время, осталось 20 секунд, нужно сказать об этом. И снова забирает позицию. Замечательно. Ведет этот бой Василий, тактически грамотно. 10 секунд до конца раунда и, напевно, еще поединку. Да, однозначно. Василий доминирует в этом поединке. 10 секунд. Трішки різниця в хронометраж. Мне кажется, победит в этом бою Василий. Не дадут третьего раунда, судя. Единогласным решением судей. Теж дуже швидко все це відбувається, отже немає суперечностей між бічними суддями. Единогласным решением судей победу в этом поединке одержал Василий Новиков! Дамы и господа, следующий бой весовой категории 77 килограмм. И в красный угол ринга.